В ефірі новини на ЮА Рівне. У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Нарікання щодо неприємного запаху навколо підприємства «Колор 7», що виготовляє фарбу на вулиці Центральній у селищі Клевань, з'явилися учора та сьогодні у фейсбук-спільноті «Клевань Оржів Інфо». Автори постів, навколо яких тривало обговорення, Вікторія Чорнобривко-Грибанець та Людмила Агапенко від коментарів на камеру відмовилися. Натомість селищний голова Дмитро Жовтянський наявність неприємного запаху підтвердив. Тож журналісти ЮА Рівне сьогодні побували у Клевані, запросивши при цьому туди і представників обласного лабораторного центру. Це Руслан Демчина. Його будинок на вулиці Центральній у Клевані розташований найближче до території компанії «Колор 7», з якою, за версією дописувачів фейсбук-спільноти «Клевань Оржів Інфо», розповсюджується неприємний запах. Приблизно 350 метрів. Цікавимося, чи відчував запах він. Що задихаються? Ви тут поряд живете, може розкажете, яка тут? Я тільки оце замітив, це після вчора таке було, під вечір дуже і все. Щось таке було. Таким ацетонним повітрям. Як часто таке трапляється? Я один раз це замітив, все. А знаєте точно, що то звідти, да? Ну, думаю, так, да, бо підійшовши ближче, то вже ж тоді красочкою почув. Інформацію про наявність запаху навколо території підприємства на вулиці Центральній підтверджує селищний голова Дмитро Жовтянський. Його наш дзвінок застав у дорозі. Коментар пан Дмитро озвучив телефоном. Ніяких проблем не було. Гостра стала проблема в минулому році по даним запахам. Відповідно, нами, як селищні ради, так і громадськими організаціями і в приватному порядку депутати зверталися в різні контролюючі служби стосовно даної проблеми. В результаті відповіді, нам надані були відповіді даних служб про те, що дане підприємство працює без порушень. На жаль, на сьогоднішній день ні мене як селищного голову, ні громаду дана відповідь не влаштовує, оскільки дійсно періодично на сьогоднішній день ці запахи є присутні на території. Слова про звернення від селищної ради щодо запаху у Клевані підтверджує головний спеціаліст Держпродслужби в Рівненській області Богдан Красько. Він пояснює, перевірок компанії «Колор 7» працівники управління не проводили, оскільки підприємство надало позитивні висновки двох лабораторних досліджень. В серпні місяці 2018 року до нас звернулася адміністрація підприємства ТОВ «Колор 7» щодо отримання рішення на викиди. Вони представили обґрунтовуючі матеріали, в які включали в себе протоколи лабораторних досліджень місту хімічних речовин в атмосферному повітрі. Дані дослідження проводили дві лабораторії – це Львівський моноліт ЕКО і ДУ «Рівненський лабораторний центр». В висновках протоколів лабораторних досліджень було вказано, що перевищення в місту хімічних речовин не виявлено. На прохання нашої знімальної групи на вулицю Центральну у Клевані приїжджають працівники обласного лабораторного центру. У селищі вони роблять два контрольних забори повітря. Перший тут, біля будинку Руслана Демчини. Протягується повітря, а потім в лабораторні робляться заміри, ну там реактиви, робляться аналізи, а це протягується через определенний розчин, об'єм повітря. З швидкістю і там певний об'єм по методиці повітря. Фенол, формальдегід, аміак, НО2, СО2. Другий – в іншій частині селища, на межі 300-метрової санітарно-захисної зони, на вулиці 1 травня. Результати лабораторних досліджень якості повітря лікар лабораторного центру Микола Лук'янов пообіцяв оприлюднити завтра. Це територія, яку селищний голова Дмитро Жовтянський, а також Руслан Демчина і дописувачі фейсбук-спільноти «Клевань Оржів Інфо» Людмила Агапенко, Вікторія Чорнобривко-Гребенець та інші вважають джерелом запаху. На фасаді таблички трьох компаній – «Колор 7», «Хімія Парк» та «Композит Сервіс». Я не можу дозвонити зараз. А скажіть, будь ласка, а це тут три підприємства, так? Ну, це всі вивіски, що є тут. Телефонуємо директорці компанії «Колор 7». На минулому тижні лабораторні заміри очередної раз перевірки СЕС протипожежної всіх цих решту органів. Тому це мені це коментувати немає смислу. Є структури в державі, які відповідають за дотримання норм чинного законодавства.
нормах галузі екології, забруднення і так далі. І ми цим нормам відповідаємо. А те, що комусь мішає, це завжди перед виборами дуже мішає. Більш розширений коментар нашому телеканалу пані Зоя пообіцяла надати у середу. Роман Сверида, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Більше про те, як довести, що підприємство насправді забруднює повітря та навколишнє середовище, і хто та як часто має здійснювати перевірки, говоритимуть у програмі «Тема дня», яка вийде в ефір після випуску новин. Гість студії – експерт в галузі промислових підприємств з екологічних питань Валентин Дудка. «60 діб під вартою без права внесення застави». Такий запобіжний захід обрав Рівненський міський суд Павлу Павловичу, якого підозрюють у замовленні вбивства в Старому селі. Сторона захисту клопотала для 27-річного чоловіка про цілодобовий домашній арешт, прокуратура про тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваний нашим журналістам розповів, що своєї вини не визнає, мовляв, із загиблим був знайомий, оскільки вони односельчани. Однак неприязних стосунків, як зазначив слідчий, у них не було. Павлович получився. І вони якби хотіли там заробити, вимагаючи гроші від того, щоб їм платили і торгові точки, наприклад, давали якусь дань. То, що вони приїхали, такі блатні пацани робити вони не хотіли, а просто забирати гроші від людей, вимагати. Це Юра був як нас защита села. Він допомагав людям, він нікого не обіжав, він не пив, не курив, спортом займався. Я не визнаю собі допомогу. Я не знаю, як відбувало все. А як ви вважаєте, чому тоді вас підозрюють у цьому? Ну, у мене є своя версія. А скажіть, будь ласка, її. Ну, я поки утримуюсь. Попереднє слідство встановило, що в селі Старе Село є дві групи людей, між якими тривало час є неприязні стосунки. Ці неприязні стосунки періодично виливаються в різні бійки. З даного приводу також є ряд кримінальних проваджень в Ракітнівському відділу поліції. І, в частності, в даному випадку особа, яка загинула і підозрюваний Павлович, належала до різних груп. В клопотанні не зазначено жодної підстави, яка б стверджувала про наявність ризику переходження Павловича від правосуддя. Слід зазначити, що не раніше не судимий. Хоча його оголошено про підозру вчинення інших злочинів, проте на даний час його вина передбачена законом порядку не встановлена. Достовірно знаючи про що відповідно нього ведеться розгляд справ у суді, перебуває обвинувальний акт особливо тяжкому злочині на шлях виправлення став та організував вчинив новий особливо тяжкий злочин. Запобігти вказаним ризикам неможливо без застосування більш м'яких заходів, ніж тримання під вартою. Нагадаю, 30-річного жителя Старого Села, що на Рокитнівщині, знайшли застреленим ввечері 7 лютого на власному подвір'ї. Наступного дня поліцейські затримали ймовірного замовника, а прикордонники – трьох виконавців вбивства. Трьох підозрюваних у виконанні злочину вчора суд взяв під варту. Про це повідомила пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька та додала, що стосовно Павла Павловича у суді на розгляді перебувають справи стосовно вчинення ним розбою та хуліганства із застосуванням зброї у 2017 році. Перед судовим засіданням під стіни обласної прокуратури прийшли жителі Старого Села. Приблизно три десятка людей. Як пояснила односельчанка убитого Марія Павлович, присутні люди, його родичі, друзі та небайдужі земляки. З її слів, люди занепокоїлися, коли дізналися, що двох фігурантів справи поліція відпустила. Мова про чоловіків, які у п'ятницю здалися правоохоронцям. Вони мали допомогти втекти трьом затриманим, яких підозрюють у виконанні злочину. Рідний брат убитого Анатолій Пишню як вимагав від слідчих зробити все, аби замовника не випустили з-під варти, як два роки тому. Прийняв людей в кабінеті заступник прокурора області Мирослав Пацкан. Випустили двоє людей, яких спіймали. Для чого оголошувався перехоп, план був у них там. І вони спіймали двох злочинців і їх через 24 години випустили, бо вони сказали, що їх не вистачає доказової бази. Це в Рокитному у нас. Вони сказали, що їх не вистачає доказової бази при всьому тому, що їм свідки надали всі свідчення, що бачили лице людей. І вони їх відпустили. І зараз ми не знаємо, де вони ходять. Може вони прийдуть завтра мене вбивати.
бо я свідчу скрізь. Я хочу, щоб мене, написав заяву постраждалим. І хочу, щоб мені надали всі провадження, ухвали. Тому що мати у віці, батько, не поїдуть сюди, писати нічого не будуть, лишать, як є. Пані Остатка, кість. Ви зараз, якщо маєте вільний час, вийдете до слідчого, всі ці, які ви кажете, є, це вас все допитають і додають до матеріалу. Якщо його не візьмуть під варту, передбачений законом порядок, ми звернемось в апеляційний суд і будемо оскаржувати дане рішення. Але він буде тим часом ходити. Але що його не візьмуть під варту. 20 парафій у ПЦ Московського патріархату Рівненщини висловили бажання перейти до Православної церкви України. Про це повідомив секретар єпархії ПЦУ Сергій Лучанін. На ваших екранах відео відзняте у суботу в селі Малі Дорогостая Млинівського району. Там 126 із 128 парафіян релігійної громади Святопокровського храму проголосували за перехід до Православної церкви України. За словами Сергія Лучаніна, задокументували своє бажання про перехід парафії у Дубенському, Здолбунівському, Костопільському, Острозькому та Млинівському районах. Втім, перехід до Православної церкви України підтримують не всі громади області. Учора наші журналісти побували у Томашгороді Рокитнівського району. Там учасники зборів, за оцінкою сільського голови Володимира Яцкевича, приблизно 300 людей ініціативу 5 односельців щодо переходу до ПЦУ не підтримали. Суддя Рівненського міського суду Сергій Наумов відхилив скаргу захисників Василя Самчука, який у листопаді збив на бусі двох підлітків Надії Слідчого. У ній вони просили зробити відтворення подій в максимально наближених умовах, за яких сталося ДТП, унаслідок якої загинула 16-річна Діана Петрук, а її ровесник Влад Тарар був травмований. За словами захисників підозрюваних, у крові якого після ДТП виявили 2,75 проміли алкоголю, згадав обставини події. А як стверджує адвокат Олег Захарчук, слідчі відмовляють в усному клопотанні про додатковий допит Василя Самчука. Натомість слідчий Нацполіції Іван Тумак розповів, що за 4 місяці підозрюваний не додав пояснень і письмових клопотань про додатковий допит не було. Прошу задовільнити через те, що на даний момент підзахисник Самчук може розказати, яким чином сталося ДТП, і всі обставини даної ДТП, які досудовим слідством не встановлено. Вважаю, що сторона захисту безпідставно вводить слідство в оману, оскільки там самі ви чули про дачі показань, якісь усні клопотання вони заявляють, які жодним чином. Більше 10 клопотань вони заявляють письмово про інші слідчі дії, а про допит підозрюваного, ну тут слідство вже його не допитує 4-й місяць. Так показання не дає. Ми б самі зацікавлені в тому, щоб допитати, встановити. Тому вважаю, дана скарга є безпідставною. Заслухавши учасників провадження, дослідши матеріали скарги, слідчий вважає, що скарга до задоволення не підлягає. Нагадаю, 16-річна Діана Петрук загинула в ДТП на Севастопільській 2 листопада 2018 року. Її ровесник Влад Тарар був важко травмований. Наразі він перебуває на лікуванні у Польщі. Біля будинку по вулиці Соборна, 201, невідомі почали копати траншею. Мешканець сусіднього будинку Олександр Цвик переконаний, що там хочуть незаконно встановити огорожу, яка перекриє їм прохід на вулицю. Подробиці дізнавалася Юлія Друктеніти. Цю траншею біля будинку на вулиці Соборна, 201, почали копати ще у п'ятницю, каже мешканець сусіднього 199-го будинку Олександр Цвик. Я живу тут з п'яти років тут вход завжди був, він тут був, є і був, завжди ходив. Зараз його перекривають, куди ходити? На ту сторону, там закривають постійно, бляха, замком. Логічно, неудобно. Навіть, наприклад, що станеться, я вам так скажу, чи похорони, чи ще щось, бляха, тут гроб навіть не винесеш звідси. Це відео зняти в суботу вранці. Біля будинку 201 ми помітили 3 працівників із лопатами. Однак, як тільки вони побачили нашу знімальну групу, одразу зайшли у будинок. За кілька хвилин один із них вийшов. Своє ім'я чоловік не назвав і попросив не показувати своє обличчя. Забор має бути, має поставити. Що? А який забор? Я куди знаю, я просто робочий, мені сказали вирити, я вирив. Адвокат ініціативної групи мешканців Соборна 199 Олексій Корись каже, що траншею купають за вказівкою власника 2 квартир у цьому будинку.
На сьогоднішній день робітників, розпочавши роботу, після певного часу залишили місце, повернулися назад в квартири власника двох квартир першого поверху будинку 201. На даний час, згідно інформації, яка міститься в реєстрі державних прав на нерухоме майно, власником цих двох квартир є Наливайко Сергій Володимирович. Дана територія вона відноситься до земель міста, вона не є не приватизована, не відведена в установленому порядку для жодного суб'єкту господарювання чи для будь-якої особи. Телефоном Сергій Наливайко повідомив, що йому невідомо про роботи на подвір'ї. Вони на мені просто стоять, і все ці квартири. На мене їх поставили, але хто там що робить, я не знаю. Спеціалісти управління виїжджали на місце, я виїжджав, виявили влаштування траншеї між будинками 199 і 201. Очевидно, що це траншея, скоріше всього, що для огорожі влаштування, оскільки вона не глибока. Працівників на місці ми не застали. Розпочнемо перевірку, перевіримо, що там робиться, повідомимо відповідні служби, зокрема, вже управління житлово-комунального господарства. Юлія Дробтиніте, Валерій Мартинюк, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. З проханням надати проект реконструкції будівлі на розі вулиць 16 липня Драгоманова в управління містобудування та архітектури під час сьогоднішнього засідання вирішили звернутися члени комісії Рівнеради з питань міського господарства. Мова про будинок, який орендує товариство «Русана Плюс». У депутатів представник підприємства Іван Крутень просить погодити надання в оренду землю під будівлею. Члени комісії це питання вирішили перенести, аби почути думку представників міського управління архітектури. Моя пропозиція, але позвати представника архітектури, попросити архітектуру, так як в них є проект, що хоче зробити орендар з цим приміщенням, і тоді прийняти рішення. Я як представник «Русани Плюс» в повному обсязі надав документи для того, щоб було прийнято правильне законне і процесуальне рішення. Вважаю, що дії голови комісії, безпосередньо депутата Романа Стасюка, вони в своїй мірі носять неправомірний характер, оскільки питання затягується, відбувається. Це реконструкція нежитлового приміщення. Візуалізацію вже надавали, тому вважаю, що поки не буде прийнято процесуальне рішення по комісії, я як уповноважений представник не маю права надавати будь-яких відомостей стосовно даного питання. Там буде нежитлове приміщення? На сьогоднішній день воно є нежитловим приміщенням, ми його взяли в оренду як нежитлове приміщення. Дякую. І далі що буде? Дякую. Нагадаю, йдеться про будинок у півтора поверхи, де жила охорона палацу князів Любомирських на розі вулиць 16 липня Драгоманова. Цю будівлю до 2021 року орендує товариство «Русана Плюс». В минулому році вони звернулись у міську раду і попросили в оренду ще й землю під будинком, і біля нього загалом це 466 квадратних метрів. Нашим журналістам місцева краєзнавиця Галина Данильчук розповіла, що ця будівля може бути одним з найстаріших будинків у Рівному. Як повідомив нам сьогодні начальник управління культури Рівного Тарас Максименко, будівлю як пам'ятку місцевого значення внесли в історико-архітектурний опорний план міста, який мають затвердити депутати Рівнеради. Потяг Антонівка-Зарічна, який ще називають «Кукушка», під час руху здійснив аварійне гальмування та зійшов із колій. Про інцидент, що трапився у неділю, повідомили на сайті «Володимирець-Сіті» із посиланням на одного із пасажирів. Аварія сталася посеред лісу неподалік від станції «Володимирець». Працівник прес-служби Львівської залізниці, який не представився, факт аварії підтвердив та додав, що під час цієї події ніхто не травмувався. Випадок справді трапився близько 15 години 40 хвилин. Станом навіть на вчора, тобто оперативно спрацювали відповідні служби, які прибули на місце події, і рухомий склад було встановлено на рейк, і він, правда, з трохи суттєвим запізненням продовжив рух до станції Антонівка. Чи вплине це, не знаю. Можливо, доведеться робити якусь технічну експертизу, або зараз проводиться за підсумками цього випадку. Кукушка справна, в справному стані вона знаходиться, але вчора ремонтували цю путь, бо після морозу розійшлися, вода тисне, ремонтники проводять ремонт, ця служба. Але буде йти вона по графіку так, як має бути в середу. Нагадаю, вузькоколійка між Антонівкою та Зарічним має протяжність 106 кілометрів. Кукушка або поліський трамвай на маршруті минає майже 20 населених пунктів. Колії тут проклали наприкінці 19 століття.
На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці та на нашому сайті. Свої ж новини надсилайте нам у Viber та Telegram за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. До зустрічі!